Про великий потенціал Малиновського давно знають в Україні. Зокрема, екс-коуч молодіжки Сергій Ковалець вперше помітив Хаубека, коли той грав у Севастополі. Відтоді викликав до складу і постійно був на зв'язку. Навіть дотепер, коли консультував Руслана стосовно трансферу в Італію. Перше, хочеться привітати футбольну Україну з трансфером. Да, було дуже багато розмов, і Руслан нервував, я з ним спілкувався якраз в цей період трансферний з Генка до Аталанти. Якщо згадувати, коли ми вперше побачили, це 13-й рік, серпень місяць, ми виїжджали, наш тренерський штаб молодіжної збірної, виїжджали, продивлялися матчі чемпіонату України. Руслан грав в центрі поля. Коли в нього був м'яч, зразу було видно загострення. Да? Хороша передача була, удар хороший, але от якраз по руху в плані мобільності, да, руху йому тоді було 19 років, звичайно, йому не вистачало бігової цієї роботи, да, якби боротьби якої. Але видно було, що він хороший гравець. Ну і в 2014 році в складі молодіжної збірної України ми виграли кубок співдружності. Це перший був його виклик в молодіжну збірну. І Руслан проявив себе здорово. Ми виграли турнір вперше за, там, не пам'ятаю, 10 чи 12 років. Руслан забив 3 м'ячі. І якраз матчі збірної Литви, Білорусі, Росії на хорошому рівні Руслан провів. І після цього він поїхав в стан Луганської Зорі, де почав якраз грати цей такий дорослий футбол. І нам приємно, що Руслан відмітив, що є наша частинка в тому встановленні його гравця високого рівня. Звичайно, він гравець більш такого комбінаційного, да, плану. І національна команда і хоче контролювати м'яч. Про це говорить тренер національної збірної Андрій Шевченко. І звичайно, що Руслан хотів грати в тому клубі, де команда грає більш такий футбол за рахунок контролю м'яча. І Аталанта якраз в цьому плані була одна з тих пріоритетів, куди він хотів перейти.